Сьогодні розкажу про найтонший, найтехнологічніший та найестетичніший електричний радіатор, який я зустрічав. Це, по суті, MacBook Air у світі радіаторів. І це відео мало би починатися ось так. And you can get a feel for how thin it is. І в честь 10 тисяч підписників на моєму каналі я розіграю його і подарую комусь із вас. Окрім огляду та досвіду використання, сьогодні я розкажу і про умови розіграшу. Тому додивіться дане відео до кінця, щоб нічого не пропустити. Всім привіт, мене звати Роман Мартинюк, я архітектор та дизайнер інтер'єру. А ви на каналі «Будні дизайнера». Зовнішній вигляд. Це стильна тонка панель зі скла, яка може бути в білому, чорному та в сірому кольорі. А товщина всього 11 мм. Це найтонший електричний радіатор, що я бачив. Він просто ультратонкий. І це виглядає дуже естетично. Він не буде псувати вигляд вашого інтер'єру, принаймні так, як інші електричні обігрівачі. Вагу та його габарити ви зараз бачите в себе на екрані. Важливо, що його можна монтувати під вікно, заховати під штори чи під тюлі, так як він не буде випирати, тому що в нього маленька товщина, а саме кріплення має буквально пару сантиметрів. Можна поставити низькотемпературний режим обігріву і не переживати, що ваші тюлі або штори підгорять. Хоча для безпеки, я думаю, його краще не закривати. Про технічні деталі розкажу далі у цьому відео. Там буде дуже цікаво. Матеріали. Матеріали преміальні. Гартоване скло та анодований алюміній. Все дуже добротно та монолітно зібрано. Виготовляється, до речі, в Польщі. Типи монтажу. Радіатор можна монтувати як вертикально, так і горизонтально, на стіну або на стелю. Також його можна поставити на підлогу, так як в комплекті є класні ніжки. Підключається радіатор у розетку 220 вольт, а довжина кабелю складає близько 2 метрів. Принцип роботи. В основі енергозберігаюча технологія конвекційного та інфрачервоного випромінювання з низьким енергоспоживанням у 700 Вт при температурі самої панелі у 120 градусів. Виробник заявляє, що цей девайс не сушить повітря і не спалює кисень. І зекономить вам витрати електрики до 50%. Мабуть, за рахунок технології нагріву та розумного управління. Радіатор не виділяє запаху та не має обдуву. Блок управління з LED-дисплеєм. На блоці управління можна виставити температуру повітря у кімнаті, яку ви хочете, і радіатор сам буде вмикатися і вимикатися, тим самим підтримуючи необхідну та задану вами температуру. А LED-підсвітку кнопок можна вимкнути взагалі, якщо вночі вона заважатиме вам спати. Далі саме цікаве про керування зі смартфону і всякі там розумні смарт-штуки. Ну і, звичайно, про мінуси. Вони тут також є. Як ж без цього? Але спочатку розкажу про умови розіграшу цього радіатора. Перше, потрібно поставити лайк цьому відео. Друге, написати коментар. В коментарі можете написати, що вам сподобалося, або написати, з якого саме відео ви почали дивитися цей канал. Третє, підписатися на цей канал і відкрити свої підписки. Як це зробити, інструкція буде в описі. Далі, задонатити 100 гривень для наших військових у банку Монобанку. Посилання також буде в описі, або тут скануйте QR-код і робіть свій донат. Один донат у 100 гривень – це є один квиток. Тому чим більше у вас донатів по 100 гривень, тим більше у вас шансів перемогти. Обов'язково при оплаті вказуйте ім'я та прізвище, а також свій номер телефону, щоб у разі перемоги ми могли швидко вас знайти. Розіграш відбудеться тут, на каналі «Будні дизайнера», в прямому ефірі, в неділю, 3 грудня о 15:00. Тому ставте собі нагадування в календар, щоб не пропустити. Пам'ятайте, що своєю активністю ви робите одразу дві хороші справи. Допомагаєте нашим хлопцям на фронті та просуваєте україномовний YouTube. Сума немаленька, потрібно зібрати 200 тисяч гривень на автомобіль для наших військових. Але я вірю, що разом з вами ми зможемо це зробити. Додаток у смартфоні. Керування радіатором відбувається через смартфон з допомогою Wi-Fi.
Також керувати радіатором можна з допомогою голосових команд через асистентів Google Home або Alexa. Можна моніторити споживання електроенергії та запрограмувати графік роботи. І дистанційно запускати або вимикати радіатор у конкретно визначені дні тижня. Є і режим захисту від дітей у вигляді електронного замка, щоб вони нічого не могли переключити. А ще низькотемпературний режим, тоді коли панель нагрівається тільки до 60 градусів, і ви точно не опечетесь. До речі, в цьому режимі радіатор споживає всього лише 160 Вт на годину. Максимальний режим нагріву радіатора складає 700 Вт, а температура панелі буде мати 120 градусів. І от тут точно можна попектися. І з ним треба бути обережним. Є ще тут класна функція – це відключення радіатора при падінні, наприклад, коли хтось його перевернув. І, до речі, про це вам одразу приходить повідомлення на ваш смартфон. Все про вибір радіаторів я, до речі, розказував в одному зі своїх попередніх випусків. Тут зараз буде підсказочка, або переходьте в опис, там також буде посилання на даний випуск. Ну і тепер мінуси. Ну і, звичайно, першим таким вагомим мінусом – це є його ціна – 11 тисяч гривень. Погодьтеся, це є немало. Хоча на старті продаж він взагалі коштував цілих 15. Другий мінус – це невелика площа обігріву до 30 метрів квадратних та відносно невелика потужність – всього у 700 Вт. Тому, якщо у вас досить велике приміщення, то таких радіаторів вам швидше всього потрібно буде декілька штук. Де купити? Придбати можна за посиланням в описі. До речі, він продається в багатьох українських магазинах. А також за посиланням в описі ви зможете почитати більш детальніше про сам радіатор та ознайомитися з усіма його характеристиками. Сподіваюся, саме цей радіатор подарує вам багато тепла та новий цікавий досвід від використання. А ваші донати допоможуть придбати військовим такий необхідний їм автомобіль, щоб ефективніше та швидше утилізувати чмобіків. А поки попереднє відео набирає необхідну кількість лайків та коментарів, це відео «Я пожалів після ремонту номер 3», ви можете перейти, до речі, і наставити лайків, коментарів, що було швидше, щоб я випустив четверту частину. Часу я не гаяв і зняв наступний цікавий випуск. Кодова назва – «Чорний принц» зі скандалами, інтригами та розслідуваннями. Коротше, буде цікаво. Якщо це відео набере 10 тисяч лайків та 1000 коментарів, то я опублікую відео з «Чорним принцом». Тому все у ваших руках. А я бажаю вам гарних ремонтів та до зустрічі в наступних випусках. А тут ви можете переглянути інші, схожі за тематикою, відео на моєму каналі.